Строковиків демобілізують. За яких умов? Що цікавого Зеленський розповів в інтерв'ю американському Fox News. Про це та інші новини далі у випуску несеться. Зараз ви бачите мене поза студією. Одразу додам дисклеймер про запис. Перед виходом епізоду «Несеться», який ви продовжите дивитись, з'явились відео пожежі. Ймовірно, після збиття російського літака А-50. Згодом Суспільному цю інформацію підтвердили у спецслужбах. Сьогодні над акваторією Азовського моря збили літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук висловив вдячність Головному управлінню розвідки Міністерства оборони та усім, хто забезпечив результат. УГУР уточнили, що це була модернізована версія літака, тобто А-50У. Він впав поблизу Єйська. Водночас російські пропагандистські ЗМІ РІА Новості повідомили, що два літальні апарати впали в Канівському районі Кубані. Зайнялась пожежа площею 250 квадратних метрів. Це другий випадок збиття А-50. Перший підтвердили 15 січня торік. Тоді у повітряних силах України повідомили, що наразі РФ має на озброєнні 9 літаків А-50 та 4 модернізовані версії А-50У. Тож мінусуємо один і далі дивимося епізод «Несеться». Нардепи сьогодні, 23 лютого, проголосували за основу та в цілому законопроєкт про демобілізацію строковиків. До речі, в сесійній залі не було тих, хто натиснув кнопку «проти» чи «утримуюсь». І це зрозуміло, бо питання демобілізації тих, хто 2 роки повномасштабної війни безперервно воює, вже стоїть гостро. Відтак, 319 нардепів віддали свої голоси за документ, 14 просто не голосували. Давайте розберемо, що законопроєкт змінить. Призов на строкову службу під час воєнного стану в Україні взагалі-то скасовано, а от ті, хто розпочали службу до повномасштабного вторгнення, досі залишаються в армії. Мова про військових призову осені 2019-го, весни та осені 2020-го року. Їхня демобілізація через відсутність відповідного указу Верховного Головнокомандувача, тобто президента, відкладалася на невизначений термін. Головна відмінність строковика в армії – його не мають відправляти на передову. Утім, через невизначеність частина строковиків вже перейшла на контрактну службу. Про це писали раніше у виданні «Радіо Свобода». Що ж, повернімося до розгляду законопроєкту про демобілізацію. Воно було швидким. Тільки вчора Зеленський вніс документ до Ради. Він позначений як невідкладний. До закону про військовий обов'язок та військову службу внесли єдиний пункт. Зміни полягають в тому, що строковика звільняють у запас, термін служби якого закінчився під час дії воєнного стану. Утім, строки звільнення будуть визначатися указом глави держави. Точних термінів демобілізації в тексті документу, який подав президент, не було. Відтак, за цієї редакції строковиків, звільнених зі служби, могли б мобілізувати наступного ж дня, написала вчора членкиня оборонного комітету Ірина Фриз. Тому сьогодні під час засідання цього профільного комітету депутати підтримали президентський законопроєкт, але додали норму про обов'язкову відстрочку для строковиків від наступної мобілізації тривалістю 12 місяців після звільнення та відправлення у запас. Тобто у людей буде гарантований рік відпочинку. Навіщо створювати окремий законопроєкт про демобілізацію строковиків, якщо це питання також є в законопроєкті про мобілізацію, який вже, до речі, в парламенті проголосували в першому читанні? Цьому є пояснення. До законопроєкту про мобілізацію очікується більше 4000 правок, а на їхній розгляд потрібен час. Оборонний комітет почне напрацьовувати документ до голосування в другому читанні тільки з наступного тижня, повідомляв секретар комітету Роман Костенко. А окремий документ про демобілізацію можна було набагато швидше проголосувати, що ми і побачили на практиці. Отже, депутати дали право Зеленському своїм указом звільнити строковиків. І тепер справа за президентом. А далі розповім про чергову атаку по містах України. Розуміємо, що вони стаються щодня на прикордоні та ближче до зони бойового зіткнення. Утім, все ж намагаємося зафіксувати у випусках хоча б масовані удари. Отже, вчора з пізнього вечора Росія почала масовано атакувати Україну дронами та ракетами. Загалом запустили 31 шахет, 23 з них вдалося збити протиповітряним силам. А от ракети Х-31 і Х-22, які РФ випустила з літаків в акваторії Чорного
моря втратили бойову спроможність ще в повітрі. Так як шахеди запустили з півдня, то дісталося найперше Одесі. Один із збитих шахедів упав на підприємство в прибережній зоні міста. Рятувальники знайшли там тіла трьох загиблих. Про це повідомили в силах оборони півдня України. Дрони долетіли і до Дніпра. Один з них влучив в багатоповерхівку. З наслідків – три квартири зруйновані на 8-му та 9-му поверсі, ще дві пошкоджені. Також зачепило автомобілі, припарковані у дворі. Після 4-ї години дня з-під завалів будинку у Дніпрі дістали тіло чоловіка. Пошуки жінки, яка, ймовірно, була вдома під час удару, продовжувалися. За словами травматолога міської лікарні, до них доправили 7 поранених внаслідок атаки дрону по багатоповерхівці. Двоє з них залишилися в лікарні. Це жінки 24 та 60 років. Крім багатоповерхівки, є влучання в промислове підприємство. Без жертв. Тільки 4 резервуари з паливом повністю знищені, а 2 пошкоджені. Пожежа там тривала майже до 7-ї ранку. Про це повідомив Суспільному перший заступник начальника ОВА Орлов. Зеленський дав чергове інтерв'ю. І ми, звичайно, звертаємо увагу на нього. Отже, цього разу він говорив із Fox News. Запис проводили за 5 кілометрів від лінії фронту на Куп'янському напрямку. Хоч Зеленський і не зробив гучних заяв, утім дещо все ж розповів. Далі тезово наведу кілька важливих для нас пунктів. Отже, Зеленський назвав співвідношення втрат. 5 російських солдатів на 1 українського. Президент не назвав, скільки точно втратила українська армія, однак визначив це як десятки тисяч. Зеленського знову питали про відставку Залужного. Він пояснив, що бачив необхідність оновлення та перезавантаження військового керівництва, а якщо Залужний після цього опиниться в опозиції до президента, то це буде, за словами Зеленського, його вибір. І вкотре іноземні журналісти цікавилися виборами в Україні. І Зеленський вкотре пояснив, що не скасовував виборів через бажання утриматися при владі. Водночас Зеленський впевнений, що у разі таких виборів він би їх все одно виграв. Заступника Єрмака Ростислава Шурму звинувачують у використанні посадових повноважень на власну користь та користь своєї родини. Національне агентство з питань запобігання корупції склало протокол на Шурму. Його звинувачують в адміністративному правопорушенні. Що ж сталося? У 2022 році Шурма організував при Офісі президента Комітет електроенергетики. Головував там сам. А в засіданнях комітету брали участь, зокрема, Міненерго, Державне підприємство «Оператор ринку» та «Укренерго». І запам'ятайте цю назву. Як йдеться у повідомленні НАЗК, на цих засіданнях ухвалювалися рішення, які задовольняли приватний інтерес Шурми. Якщо бути точнішими, комітет ухвалював рішення, що сприяли бізнесу рідного брата Шурми. А сам брат Олег Шурма – власник 7 компаній, що здійснюють виробництво електричної енергії з альтернативних джерел. Наприклад, він має сонячні станції. Водночас Шурма не повідомив про наявний конфлікт інтересів, брав участь в обговоренні та ухваленні рішень на засіданнях цього комітету. Яких саме? Наприклад, на липень 2022 року, і саме тоді відбулося перше засідання комітету, держпідприємство «Гарантований покупець» заборгувало компаніям брата Шурми за електричну енергію понад 250 мільйонів гривень. Розраховуватися з компаніями могла і компанія «Укренерго». Ну, власне, щоб отримати все ж заборговані гроші і мати ще одне джерело фінансування, Шурма на засіданнях комітету у серпні та вересні 2022 року спонукав компанії «Укренерго» та гарантований покупець підписати акти приймання передачі наданих послуг. До речі, із сонячними станціями Олега Шурми пов'язане розслідування проєкту «Бігус.Інфо». Журналісти з'ясували, що деякі сонячні станції підприємств опинилися під російською окупацією. Утім, отримували оплату за зеленим тарифом до літа 2023 року. І поки Ростислав Шурма не коментував звинувачення Національного агентства із запобігань корупції. Також не було реакції Офісу президента. Тож ми надалі стежимо за цим. І ще трохи інформації про блокаду наших кордонів поляками.
Маємо третє зафіксоване псування українського збіжжя. Сьогодні зранку невідомі на станції Дорогуськ відкрили люки двох зерновозів і висипали ріпак, що прямував до Німеччини. Про це повідомили в Укрзалізниці. Збіжжя прямувало транзитом через територію Польщі. Укрзалізниця у відповідь готує відповідне звернення про інцидент до правоохоронних органів Польщі. Українські аграрії теж активізувалися. Вони привезли на пункт пропуску Краківець-Корчова пошкоджену російськими обстрілами та мінами сільськогосподарську техніку. Акцію проводять внаслідок блокування кордону на 6 пунктах пропуску з Польщею польськими фермерами. І станом на 20 лютого на Краківці була одна з найбільших черг українських вантажівок. Нагадаю, раніше Зеленський запропонував своєму польському колезі зустрітися на кордоні. Маємо перші відповіді від польської сторони. Ну, по-перше, на кордоні вони не дуже хочуть зустрічатися. Вирішили краще у Варшаві. Ну, принаймні, туди запросив український уряд польський прем'єр Туск. І ідею зустрітися українського і польського урядів з представниками Європейської комісії для вирішення все ж ситуації на кордоні підтримав і президент Польщі Анджей Дуда. Це єдиний спосіб розв'язати цю величезну проблему, сказав держсекретар канцелярії президента. Щоправда, ця зустріч відбудеться більш ніж за місяць. Dlatego będziemy szukali rozwiązań ochronnych dla polskich rolników, zarówno metodami krajowymi i poprzez użycie środków krajowych, jak i poprzez dalsze negocjacje i z Ukrainą, і з інституціями європейськими. Польська влада також обіцяє внести прикордонні переходи з Україною і також ділянки автомобільних і залізничних доріг до переліку об'єктів критичної інфраструктури. За словами Туска, це дозволить прибрати перепони на польсько-українському кордоні для постачань зброї та гуманітарної допомоги. Тим часом українські урядовці вже сьогодні зібралися у Львові. Не знаю, чи можна це назвати роботою на кордоні з Польщею, як написав у своєму фейсбуці міністр розвитку громад територій та інфраструктури Кубраков. Утім, там працюватимуть, зокрема, над запуском альтернативних маршрутів експорту та імпорту. Нагадаю, раніше Кубраков казав про контейнерні перевезення Дунаєм до румунських та німецького портів. І також під час виїзного засідання уряд вирішив відкрити новий пункт пропуску та розширити роботу ще одного переходу на кордоні з Угорщиною на тлі протестів на кордоні з Польщею. Про це заявив прем'єр-міністр Шмигаль. Група українських міністрів разом із прем'єром Шмигалем сьогодні ввечері приїхали на пункт пропуску Краківець. Зеленський раніше доручив уряду до 24 лютого бути на кордоні між державами для переговорів із польським урядом щодо протестів фермерів. Зустрічі не було. Представники польської сторони не приїхали. І це була остання новина на сьогодні. Пишіть у коментарях власні думки та пропозиції, які б ще новини ви хотіли чути у випусках «Несеться».